Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 17 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах, які обслуговує патрульна служба Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, поліцейські не виявили нетверезих за кермом, ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. У місті Хмельницьке патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами Романа Мартинюка, люди не травмувалися. За ніч патрульні зафіксували 45 випадків порушень правил дорожнього руху. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом та кілька водіїв не користувалися ременями пасивної безпеки і не вмикали показчики повороту при зміні руху. За ніч на службу 102 надійшов 61 виклик. Більшість із них, каже старший інспектор патрульної поліції, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях і сімейних конфліктів. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 14 дітей. 5 хлопчиків та 9 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кг 450 грамів, найменша – 2 кг 400 грамів. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на 6 вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глебчастий. За його словами, електропостачання не буде на вулицях Кам'янецька, Космодем'янської, Чайкіної, Гуцулюка, Житецького, Громової та на провулку Кам'янецький. Завтра, як і щочетверга, протягом квітня з 16 до 18 години в Хмельницькій центральній бібліотеці на вулиці Подільська відбуваються безкоштовні навчання з медійної грамотності, повідомляє тренер Тамара Козицька. За її словами, освіченими у медіапросторі мають бути всі громадяни, незалежно від віку, та додає, відокремлювати факт відсуджень, розуміти, що таке оціночна інформація і як не поширювати фейки, може кожен. Ми будемо навчатися критично мислити, будемо розпізнавати фейки, будемо вчитися, як створюються новини, тому що медійна грамотність – це і створення інформації, як її споживати інформацію, і це ще частина цифрова грамотність. Тобто всі ці аспекти медійної грамотності ми за місяць проходимо в цій школі. Тамара Козицька додає, заняття проводитимуться раз на тиждень кожного четверга до 2 травня. Велосезон 2019 відкриватимуть у суботу 20 квітня в Хмельницькому. За словами голови громадської організації «Критична маса» Віталія Поліщука, учасники розпочнуть щорічний велопробіг у парку імені Чекмана о 15-й годині. У нас буде велопробіг по центру міста довжиною приблизно 5-8 кілометрів. Нескладний, тобто ми запрошуємо всіх, і старших, і молодших, можна і дітям в супроводі батьків. Фінішувати ми плануємо біля дендропарку, і там вже всі бажаючі можуть закупитися сосисками, сардельками та піти, посмажити сардельки в дендропарку чи в найближчому лісі, вже як ми організуємося. Весняне тепло, за довгостроковим прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, очікується в кінці квітня. Про це повідомляє завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Малорухомий атмосферний фронт зумовить на Хмельниччині дощову погоду, вночі можливий мокрий сніг, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі по області 1-6, в обласному центрі 2-4 градуси вище нуля, в день по області 7-12, в обласному центрі 9-11 градусів тепла. За словами Люсі Ковалишиної, протягом наступних днів опади на території області малоймовірні. Опади малоймовірні, температура повітря вночі суттєво не зміниться, 19-20 є ймовірність заморозку на поверхні ґрунту до 0,5 градусів морозу, денна дещо підвищиться. А 21 квітня прогнозуємо вночі невеликий дощ, в день до помірного, і температура вночі 2,7 в межах, а денна підвищиться до 11-16 градусів вище нуля. Наш випуск завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.